порушуєте закон. Діяльність це положення протирічить закону про місцеве самоврядування. Ви зараз порушуєте Ми просимо три чоловіка. Ми ж не можемо людей. Пропускайте всіх. Ви маєте всіх пропускати без винятку. Розумієте, це сесія обласної ради. Вона є відкритою для всіх громадян. Я попросила зачекати тижню кількість. Хто без 15 вже? Будь ласка, пропускайте. Ми не сядемо на місця депутатів. Пожалуйста, пропускайте. Шановні депутати, там стоять громадяни, ваші виборці, їх не пускають. Підіть, будь ласка, дайте вказівку працівнику апарату облради, щоб він пустив людей. Вам не соромно, що ви не пускаєте людей? Вам сказати, хто я? Мене звати Дмитро Гнат. Я до вас звертаюсь тут всіх. Підіть, хто з вас має мужність дати вказівку працівнику секретаріату облради зняти той ганебний кордон. Не стійте, не ходіть на бочі. Зняли? Так. Що договорились? Ми ж, нас демократія. Можна вас якраз записати? Що? Що таке? Що робимо писати? Хочу зробитися слово. Добрий день. Уяви собі, для громадськості 6 місць. Ти уявляєш, оця банда, що витворяє? Я для тебе вибираю полдня. А вони самі не знають. Я вибираю мене, щоб собі посидіти. Вони так, що попадеться під шов, ти вкрадеш. Каже один депутат, а для чого мені їх не дати? Здравствуйте. Юра, лісник, не тебе вкрадеш.
дивиться,